Вітаю вас. В ефірі «Громадська приймальня». Сьогодні ми запросили до нас у студію жінку, яка, я так думаю, поділиться з нами цікавими подіями, що відбулись у її творчому житті. Це заслужена артистка України, солістка Рівненської обласної філармонії Наталія Марія Фарина. Приводом нашої розмови стало святкування артисткою 25-річчя творчої діяльності. Пані Наталія, я щиро вас вітаю в нашій студії. Дякую, добрий вечір. Я нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, і якщо у вас будуть запитання до нашої гості, будь ласка, телефонуйте за номером 230016. Я повторюю, 230016. Будемо чекати на ваші телефонні дзвінки. Пані Наталія, кажуть, що співати ви почали раніше, аніж говорити. Чи дійсно це так? Так родичі кажуть, дійсно, що я з самого дитинства, не розмовляючи, але вже співала. Кому ви завдячуєте своїм вокальним даним? Батькам своїм, родичам, певно, дідусям, бабусям, всім, напевно, тим, хто був до мене. Ну, власне, якщо повертатися до творчої діяльності вашої, то непомітно сплели 25 років саме цієї творчої діяльності. Є що згадати, є що пригадати. От, власне, що згадується вам за цей проміжок часу? Звичайно, згадуються перші концерти в Рівному, коли я приїхала, був концерт, як тоді казали, урядовий в Рівненському державному музично-драматичному театрі. Який це був рік? Це був 87-й рік, 86-й. Це був рік. І до Дня сільського господарства, напевно, це був перший концерт. Я пам'ятаю, навіть свій репертуар пам'ятаю. Пам'ятаю цей камерний оркестр, диригент Богдан Депо. І я виконувала іспанську пісню Лео де Ліб, французького композитора. І так воно пішло. Поступово. Нарощувався репертуар. Звичайно, мені дуже цікаво працювати. Була філармонія з оркестром камерним. Надзвичайно. І в мене такий пішов розвиток. Хороший глядач. Мені дуже подобався глядач в Рівному. Ну, ви сама уроженка Нерівного, Нерівненської області, так? Я з Львівщини, Жовківський район. Дуже довго вчилася, багато вчилася. Та мені здається, що я ще й зараз учусь. Що тут казати? Як часто буваєте на своїй батьківщині? Не часто. Тільки тоді, коли треба приїхати до свого викладача, щоб вона послухала голос, подивилася, щось підправила, щось порадила, попрацювала над голосом. Це мається на увазі консерваторію, так? А, звичайно, так, консерваторію. Завжди тримаю зв'язок, посилаю своїх студентів, учнів, щоб вони також поступали, продовжували своє навчання в консерваторії. І такий безперервний процес йде. Наскільки консерваторія дала вам той поштовх, наскільки ви зрозуміли, що ви... Ну, консерваторія дуже багато дала. По-перше, це були відкриті двері в дуже високу музику, незбагненну для мене, як для випускниці училища культури. Просто консерваторія, крім глибинних знань, крім фахових знань, консерваторія Львівська – це ще дуже хороший викладацько-професорський склад. Настільки там виховання йде, дійсно, артиста, вокаліста, це просто родина. Родина в родинному колі виховується голос співака. Я просто завжди з вдячністю згадую своїх викладачів, своїх наставників. І дуже вдячна їм за те, за ту материнську і батьківську турботу, яку вони нам давали, для того, щоб розвивався наш талант. Ну, я розумію, що талант ваш розвивався, і він розвинувся до певних, так би мовити, висот. Але все-таки, що ж нового у вас з'явилося за цей певний проміжок часу, і чим ви нині своїх дуже шанувальників, багато. Своїх глядачів, чим радуєте? Дуже багато з'явилось нового, тому що, звичайно, зразу я почала їздити на всі конкурси. Конкурс Лисенка, міжнародний конкурс Лисенка, потім міжнародний конкурс Михайла Глінки в Ризі, в Тулузі, у Франції був конкурс. Розумієте, і конкурси давали ще з поштовх. Тобто я розвивалась і старалась розвивати себе в класичному плані. От. Але останні десятиліття, ну, зміни в державі в нас виникли, і був такий час, що взагалі мені здається, що державі було не до культури, якось все пішло так на самотьок.
І був такий момент, що треба було виживати, що просто класична музика, вона не спроможна була просто підтримувати, годувати просто митця. Тому кожен знаходив для себе десь щось, якісь нові так, вирішення своїх моментів. От. Оскільки ми почали говорити за ваш репертуар, ми ще повернемося до нього, але все-таки, наскільки нині глядач готовий до сприйняття класичної музики? Ну, ми завтра побачимо це. Я не знаю, ну, вчора був концерт в органному залі, було закриття концертного сезону. По оплесках, по тому, як сприймали наших вокалістів, як інструменталістів Рівненської обласної філармонії, видно, що глядач готовий, схвально, підтримує все. Але якщо вернутися до питання, що нового в моєму репертуарі, це, звичайно, появилось багато нового репертуару, нових таких течій, де я також шукаю і хочу реалізовувати себе. Тобто це не просто популярна музика, а навіть романси, які я виконую часто в Рівному, вже багато років, вже майже 20 років, воно йде трошки в розріз із тим навчанням академічним, що нас навчали в консерваторії. Тому що ну, романси – це є для академічної музики, це попса. Розумієте? Це такий, можна сказати, місток між класичною музикою і популярною музикою. Для мене це дуже гармонійно з моєю душею і з тим, що я можу виражати, і те, що я можу реалізовувати через слово, через мелодію, десь там своєю мелодикою, тембром голосу. Тобто створювати якісь гарні такі, приємні, щемливі образи. Ну, спасибі вам за відповідь на це запитання. Завтра ж ми знову ж таки будемо свідками і побачимо. Власне, завтра у вас бенефіс 24 червня. Як плануєте відсвяткувати його? Я готуюсь. Що буде за програма? Я готуюсь до цього бенефісу, і я просто хочу подарувати не просто свої номери для слухачів, для моїх шанувальників, для просто людей, які прийдуть в музично-драматичний театр. Мені хочеться подякувати рівнянам за ту підтримку, за ту теплоту їх сердець, які я відчуваю на концертах. І от завтра, вже після, ну, празднуючи свій ювілей, свій бенефіс, я хочу заспівати, я хочу показати своїх випускників, я хочу показати своїх друзів, народних артистів України. Які це... ще сюрпризи ви готуєте? Ви так поступово розповідаєте, а ще які сюрпризи будуть для глядачів? Ну, напевно, всіх не треба розказувати, тому що інтрига хай залишиться також. Тому що дуже багато я співала на сценах України. Ну, не тільки України, але завтра до мене приїдуть всі якби, з куточків України. Мені це буде дуже приємно. І ми просто покажемо різні жанри. Це не тільки класика буде. Це буде і оперета, це буде популярна музика, це будуть танці, це буде просто інтимна, гарна музика. Ну, ви сказали, що будуть деякі відомі народні артисти. Цікаво дізнатися хоча б тут, які. І я так розумію, що саме от з цими людьми ви давно підтримуєте якісь певні дружні стосунки. А завжди зустрічаємось на сценах, на таких цікавих виступах і в Києві, і в Луганську, і в Полтаві, у Львові дуже часто. І коли дійсно зустрічаєшся з такими артистами, слухаєш їх, звичайно, створюються такі гарні дружні відносини. Можете назвати, але хто є, буде з народних артистів? Але є люди, які просто настільки в нас дружба міцна і настільки вже така велика і довга. Вже багато-багато років я дружу, вже провірена часом, і абсолютно ми в різних жанрах працюємо, я більш в академічному чи класичний жанр, в сучасних обробках я багато дуже співаю. А моя подруга дуже відома особистість, також, до речі, ваша колега, тому що вона веде в Києві прямі ефіри на одному із каналів Києва. Вона також запрошує виключно митців України. Прекрасно веде програму, але основне те, що вона пише музику, те, що вона співає, те, що вона доцент Інституту культури в Києві, Національного інституту культури, це її ім'я Алла Попова. Це дуже близька мені подруга, це дуже близька мені по духу людина в музичному світі.
І я думаю, що завтра вона нас порадує. Ви будете в дуеті виконувати якусь напевне, ні. річ? Ні, так? Напевне, ні. Тому що концерт так побудований, що будемо, знаєте, ну, по-різному. Ну, я так розумію, що певні сюрпризи ви готуєте для телеглядачів, ну, і для глядачів, які нині завтра прийдуть, так, до вас. Ну, і я так думаю, що приємним сюрпризом для вас стало, от бачу, перед вами лежить книга «Миттєвості долі». Це книга, я знаю, що не перша книга про вас. Чим вона вам дорога? Ви знаєте, вона тільки вийшла, я думаю, що завтра ми її зможемо презентувати. «Миттєвості долі», яку зробила фірма Vertex, написала тексти Тетяна Прокопович, вона кандидат мистецтвознавства. Дуже багато цікавих фотографій є. Дійсно, 25 миттєвостих долі, починаючи з консерваторії, з останнього екзамену по оперному співу і майже до сьогоднішнього дня. От всі моменти, де я працювала, де творила, в яких жанрах, з якими людьми зустрічалась, з якими цікавими диригентами я працювала, які були записи, які студії. Все те, що, я думаю, що знадобиться для наступників, тобто для наших учнів, для тих, хто хоче зв'язати свою долю із співом, з академічним співом, з класичним співом. І взагалі, мені здається, що вона повинна чомусь навчити інших, тих людей, тих дітей, які йдуть за нами, тому що ми ж не вічні. Ну, ця книга, я так розумію, вона висвітлює, так би мовити, творчу сторінку вашої біографії, так? Так, мене цікавить. Певні творчі сходинки, так? Це не тільки творчість. Розумієте, творчість – це моє життя. В мене настільки побудоване життя, що я живу від репетиції до репетиції, від репетиції до концерту. Від концерту, от на концерт, закінчується концерт, я знову будую плани на майбутнє, я аналізую, що вдало, що не вдало, що можна зробити, переробити. Тобто, моє все життя пов'язане тільки з сценою. Все ж таки, найяскравіший спогад у заслуженої артистки України Наталії Марії Фарини є? Якщо є, то це який? Приємних спогадів, взагалі яскравих спогадів дуже багато. Напевне, найяскравіший – це виступи на іншому континенті, в Аргентині. І зустріч з українцями, зустріч просто з діаспорою, це вперше було. Це був 1988 рік. Для мене це взагалі було надзвичайно. Це був сам дуже яскравий момент моєї творчості, тому що цікаво було, як сприймають українську пісню за кордоном, як люди розуміють, чи слухають, чи ні, чи зрозуміють. Головне не просто співати, не просто там виконувати. Головне так донести і образ, і репертуар, щоб люди могли це сприйняти. Розумієте? Як вам взагалі часто доводилося виїжджати на гастролі за кордон? Якщо можна так сказати, якісь певні гастрольні шляхи, якими країнами вони пролягали? Часто могли бути і ще частіше, але потім, поки син не ходив в школу, можна було його на родичів залишити, бабуся приїжджала. І до того часу дуже багато я їздила, дуже багато в мене було зустрічей, концертів. Прекрасно було. Ну, тоді вже, знаєте, материнські почуття, вони також мене заставили просто більше бути в Рівному, тому що дитина росла, мені треба було виховувати і треба було піклуватися за, ну, за його здоров'я, за все, розумієте, хлопчик. Ось, і не могла я вже так залишати його надовго. Але між тим кар'єра у вас відбулася. Ну, це таке не дуже гарне слово «кар'єра». Творча. Я не знаю, чи відбулась, могла бути розвинутись іскравіше, могла я більше реалізувати себе в академічній музиці. Напевно, зараз трошки жалкую, що все-таки треба було, тоді запрошували в Київ, напевно, все-таки треба було бути там. Напевне, тоді мій талант був би більше почутим. Угу. Ось, але час пройшов, і маємо те, що маємо. Ось, співаємо в місті, яке я дуже люблю.
Я полюбила його. Між тим жодна акція, так, в обласному центрі, мистецька акція, маю на увазі, не відбувається приємно. Без вашої участі. Вас запрошують, вас люблять, вас шанують. От ви не могли б сказати секрет вашого успіху, ну і взагалі вашої популярності протягом цих років? Це ж, так би мовити, ви працюєте в жанрі, як ви сказали, не попси, так? Все-таки то є такий своєрідний жанр, але ви є популярною. Чому так? Я не знаю, я просто виконую свою роботу. Я стараюся щиро виходити до людей, щиро співати. Я не знаю, чи я популярна, чи ні, важко сказати. Просто, ну, люди на вулиці впізнають, мені дуже приємно, вітаються. Інколи просто посміхаються. Це, можливо, один з критеріїв популярності, ні? Ну, це не популярність, я думаю, що це просто... Впізнаваємість? Так, просто обличчя, яке... Пізнаюсь і все. Так? Так. Можливо, десь по телебаченню у вас. Угу. Можливо, десь на плакатах. Ну, це добре. У мене дуже хороші сусіди, хороший будинок. І взагалі я почуваю себе комфортно. Пані Наталія, ну, вас називають, так би мовити, в народі поліським соловейком. Так? Таке, так би мовити, народне звання. Воно вас тішить? До речі, це вперше назвала мене Алла Попова. Угу. Тоді вона ще була заслуженою артисткою, зараз вона вже народна артистка. Ось, і коли вона приїхала на мій творчий вечір, це був 98 рік, і саме з її вуст прозвучала ця фраза, вона так. Ну, бачите, вона прижилася. Вона прижилася. Вона вас тішить, власне. Вона, ну, я десь не знаю. Ну, якщо я можу щось сказати хороше, світле, прекрасне, тепле про Полісся, якщо на мене рівняються дівчатка молоді, якщо в мене є хороші студенти, які люди, які йдуть за мною, якщо я можу привнести в чиєсь життя якийсь позитив, а я, до речі, завжди вибираю репертуар позитивний, тому що, ну, життя різне буває, буває всяко, але мені хочеться навіть під час такого, можливо, недоброзичливого якогось ситуації, хочеться піднятись над ситуацією і хочеться заспівати такі красиві фрази, щоб вони були, щоб давали людям світло, надію і на завтрашній день. Пані Наталія, є в нас, мені підказує телефонний дзвінок. Алло, ми слухаємо вас, доброго вечора. Алло, ми слухаємо вас, ви в ефірі. Доброго дня. Доброго дня. Пані Наталя, вас турбує також пані Наталя з профспілки. Знаєте таку енергетику? Ой, Наталочка, пам'ятаю, так, давно мене так, бачить. Так, я хочу Наталю. По-перше, у вас 21 числа був день народження. Я б хотіла від себе особисто, від всієї нашої галузі профспілок привітати вас цим значущим днем народження. Дякую. І для вас, і для нас, ми вас любимо, знаємо. Ми колись співпрацювали, і всі вас пам'ятають і люблять. А я то взагалі в захваті. Я дуже горжуся, що у нас така є значна талановита співачка, і завжди з задоволенням хожу на концерти. Я вдячна, Наталі, тобі. Ми тебе любимо, пам'ятаємо і збираємося завжди з задоволенням на концерти. Дякую. До побачення. Дякую. До завтра. Дякуємо. От бачите, а ви кажете, все-таки люди вас люблять, шанують, є. І знають, так, популярність є. Власне, як творча особистість ви розвиваєтеся і плідно працюєте над записами, я так розумію, сольних програм. Записано 3 аудіоальбоми, так, я не помиляюсь, 5, вибачте, аудіоальбомів і 3 магнітоальбоми. Я їх і не рахую, якщо чесно. Ну, власне, робота, над якими вас заставила понервувати, ну, скажімо так, і робота, над якими вас порадувала. Не тільки понервувати, а просто коли вже записала пісні, а потім думаю, для чого я це записувала? Я так проаналізувала, що думаю, ой-ой-ой, не треба цей репертуар писати, коли вже прослухаєш все. А є репертуар, який не просто от записуєш в даний час даними методами. Тобто от голос так звучить, ти сьогодні, в тебе такий сьогодні настрій, ти записуєш так. Приходиш через тиждень, слухаєш так. Там не подобається, там не подобається, починаєш переписувати. Ще через тиждень знов змінюєш. А тоді виявляється, що перший запис був найкращий. Так дуже часто. І виявляється, що самий перший компакт-диск був найкращий. Розумієте?
Ну, це так, перше. В нашій роботі, між іншим, так само. Так само відбувається. Що так, найперше, буває, то найкраще. Що, так, і хочеться завжди щось змінювати, щось доповнити, тому що хочеться якісь краски. Тому що тембр голосу можна змінювати відносно, розумієте, трошки як палітра. Тобто ми міняємо для того, щоб створити, донести конкретно той образ. Тому так інколи здається, ні, там трошки багато суму. Не треба суму. Кругом стільки суму, треба щось таке приємне. Над чим зараз працюєте? Чи працюєте над якимось аудіоальбом, над якимись записами, над такою сольною програмою? Ви знаєте, я стільки часу витратила до підготовки до свого бенефісу, що цей час в мене були концерти настільки автоматично, я виконувала, заставляла себе все, але мене найбільше цікавило, я дуже хотіла, щоб приїхали мої консерваторські друзі, однокурсники з консерваторії, вокалісти, щоб піаністи приїхали, щоб моя подружка приїхала, з якою ми разом росли, поруч. Дві Наталки, півроку різниця, співали вона високо, я ще вище. Так ми для того, щоб співати високо, ми все думали, що чим вище там станеш на сцені, то вищий голос буде. Так нам не вистачало, ну, звичайно, як в селі. Ми шукали пагорби високі, ми ще щось там придумували, попадали разом в кропиву. І були такі, було. Так. І саме от такі моменти, нюанси, вони якось так пригадались мені з дитинства. І мені хочеться цих людей, вона юрист зараз, вона живе в Львівській області, мені дуже хочеться її побачити, однокурсників, однокласниць. Є в мене хороша, чудова пара Оля та Ігор з Долбунові. Мені хочеться, щоб вони, щоб Люба з Добросина приїхала. Хочеться, щоб родичі, до речі, сестричка приїхала з Греції. Тьотя приїхала з Набережних Челнов із двоюрідною сестричкою. Племінниця моя приїхала. Тобто я так розумію, що завтра збереться ваша велика гарна родина. І родина, і друзі, і знайомі. Я настільки хотіла, хочу... Я збираю їх всіх для того, щоб їм подякувати, що вони в мене були в житті. Бо я радію життя. А я просто радію життя. А я просто святкую життя. Ну, між тим, з 1999 року ви є ініціатором і виконавицею, я так розумію, автором проєкту такого щорічного благодійного концерту для дітей-сиріт. Як... часто відбувалися ці благодійні концерти, і чи нині вони відбуваються? На жаль, трошки зв'язок у нас перервався. Я думаю, що ми відновимо цю справу, тому що тоді було зручно спілкуватись із замом по освіті Світланою Кирилівною Богатирчук-Кривко. От вона, коли була в місті, у нас така була ініціатива, ми разом оговорили це питання, тому що в мене було велике бажання допомогти цим дітям. І вона мене підтримала. Ми це робили. Були часті концерти, були в театрі, в органному залі. Ми якби прилучали і спонсорів. І тоді цим дітям було дуже потрібно. Є фотографії, де вони маленькі. Я уявляю, що вони зараз вже дорослі, дівчатка, можливо, вже десь вчаться. Мені шкода, тому що там часто змінювались директора інтернату при 26-й середній школі. І тому у нас зв'язок трошки перервався. Я думаю, що з наступного року треба знову до них позвонити, знову заїхати, хоча б творчі, щоб були в нас. Я думаю, що в майбутньому ми також, я буду підтримувати, я буду створювати своїми студентами, до речі, будемо для них робити, тому що там вчаться дуже талановиті діти. Крім того, що вони якби обділені материнською увагою, там, батьківською теплом, але вони талановиті, напевне, їх також треба розвивати, показувати. Просто давати надію. Зрозуміло. Ну, варто також сказати і нагадати телеглядачам, що ви є і доцентом Рівненського державного гуманітарного університету. Тобто ви є викладачкою, так? Чи не складно поєднувати викладання з такою творчою діяльністю, якими є студенти? Чи вони розуміють вас? Ой, складно. Я навіть не думала, що це так складно. Все-таки творча діяльність, вона відрізняється від викладацької, тому що, виявляється, це не так все просто. Але нічого, я цей рік попрацювавши, трошки десь придивилась, все, буду розвивати свої і ці здібності, тому що я завжди, в мене кілька студентів було, я працюю вже 20 років
спочатку в інституті культури, тепер в інституті мистецтв. От, але настільки так близько не підходила до цієї професії, тому тепер мені, звичайно, треба більше виділяти уваги саме викладацькій професії. Мені підказують, що у нас залишилося всього-навсього 3 хвилини. Як? Так, ефір дуже швиденько, на жаль, іде. Я так розумію, думаю, вірніше, що все-таки є у вас вільний час. Які ще захоплення, окрім співу, у вас є? Знаєте, інколи... Творчі люди, вони ж багатогранні, я так розумію. Інколи, коли хочеться трошки відпочити, треба переключати свої думки, свою роботу зовсім інше русло. Тому я інколи займаюся декупажем. Тобто це зима, це пізня осінь. У мене завжди якісь творчі такі, то бутилочки розмальовую, то плафончики, це якісь шкафи. Мені це цікаво, тому що мені хочеться, щоб кругом ангели літали. На малюнках скрізь. І мені, крім того, у мене дуже велике бажання, це, що я роблю, завжди дарую. Тобто я роблю і дарую, і з такими хорошими словами. Мені хочеться, щоб взагалі життя було краще трошки. Ну і наостанок, над чим нині працюєте? Які подальші плани? Все-таки завтра відбудеться бенефіс, так, певний підсумок вашої творчої діяльності, так. Але на цьому, ви, я так думаю, зупинятися не будете, знаєте, як у Туліни Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. Ви знову починаєте стартувати. З чого? Ну, це буде потім. Але завтра буде бенефіс. Але завтра буде бенефіс. Завтра буде свято. Тоді у вас є нагода звернутися до телеглядачів. Так що прошу вас. Я дуже вдячна за той час і за цей момент, що я можу подякувати своїм прихильникам, своїм слухачам. Якщо у вас є можливість, звичайно, приходьте завтра. Концерт починається о 18-й годині в Рівненському музично-драматичному театрі. О 18-й годині початок. Я думаю, що ще кілька квитків залишилось, тому що сказали мені, що якби все вже розповсюдили. Але я думаю, для особливих людей завжди знайдеться. І мені дійсно хочеться, щоб моя публіка прийшла, тому що я повинна вам подякувати. Дякую вам, пані Наталія, що завітали до нас у студію. Ми бажаємо вам теж певних творчих злетів, нових творчих знахідок, щоб все, що ви творите, все, що відбувається на сцені, дійсно відбувалося щиро, гарно, святково. І щоб завжди ви мали свого вдячного глядача. Я вам цього щиро-щиро бажаю. Дуже дякую. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у нашій студії була заслужена артистка України, солістка Рівненської обласної філармонії Наталія Марія Фарина. Ми дякуємо і телеглядачам за увагу. До побачення. До побачення.